Перших 3 тижні літніх канікул 35 учнів початкової школи навчально-виховного комплексу номер 17 проводять на території рідної школи. Від 1 до 20 червня тут працює пришкільна зміна табору «Зоряний». Сьогоднішнє літо у нас не відрізняється від попередніх років, тому що у нашому закладі працює відпочинкова група нашого пришкільного табору «Зоряний», де дітки зможуть відпочити, набратися сил, провести різні гарні змагання, конкурси з ними будуть проводитися. І, звичайно, у нас приємно, що наші діти мають змогу двохразового харчування. Збалансованого, вітамінізованого, такого, як повинні отримати наші діти під час відпочинку. Зміна наша була не дуже очікувана, тому що сказали, що таборів якби таких не буде, але ми з задоволенням, тому що і батьки спокійні, коли їхні діти знаходяться під наглядом дорослих, старших і організовано відпочивають. І діти люблять нашу школу. Тому наш табір сьогодні діє, процвітає, і ми стараємося, що наша зміна пройде гарно і діти будуть щасливі. В нас по плану різноманітні заходи. Сьогодні у нас по плану у діток квест, потім спортивні змагання. Вони ходили на спортивні змагання в місто, ходять на екскурсії різноманітні, конкурси проводяться з ними, майстер-класи. Тобто ми стараємося робити все так, щоб діткам нашим було спокійно, комфортно відпочивати. Для того, щоб дітям було цікаво і вони із задоволенням приходили щодня до школи, особливо влітку, педагоги-організатори вигадують чимало оригінальних занять, аби перебування в таборі було не лише цікавим і різноманітним, а й максимально впізнавальним. Чому ти на канікулах у школі? Бо мені тут весело і я тут можу не робити уроки, мені там домашку. Я тут просто граюся і відпочиваю в таборі. А що сьогодні у вас має бути? Сьогодні у нас має бути змагання і квест. А що це таке квест? Квест – це де там ми повинні щось шукати, бігати. І у нас бувають такі нагороди. А яка сьогодні нагорода? Я поки що ще не знаю. Ще не знаєш? А змагання які сьогодні? Змагання там носити кубики, обруч такого. Хто вправніший, хто швидший? Да. Перший день спочатку ми пішли поїли, потім ми пішли на стадіон, на змагання, вболівали. Наша школа там просто змагалася, вболівали. Сьогодні ми йдемо теж на квест, а перед тим ми зараз йдемо на змагання. І та команда, яка переможе, піде на квест. Так. І ми там будемо щось шукати. Звісно, перед названо треба 8 фотографій знайти, і той, хто його знайде, отримує приз. Так. А на якісь екскурсії вже ходили? Да. А куди ви ходили? Ми ходили в картинну галерею. І там ми дивилися всякі картини, всякі там живописи, ну і все інше. Ми були іще на Рошенках. Так, на майданчики ходили. Так, да. Іще на змаганнях ми були. А розкажи мені, будь ласка, це тобі не шкода влітку ходити в школу? Ні, тому що я ходжу в табір і мені тут дуже подобається. Ми тут розважаємося і відпочиваємо. Не набридла школа, ні? Ні. Тож, найближчі 20 днів батьки учнів початкової школи НВК номер 17, які відвідують пришкільний табір, можуть бути спокійні за своїх дітей. Вони щодня мають цікаві заняття, повноцінне харчування і можливість дізнатися багато нового, цікавого і корисного.